Свято осені організували у Мукачеві для діток внутрішньо переміщених осіб. На протязі майже 25 років ми надаємо допомогу біженцям, шукачам притулку та особам без громадянства. З лютого місяця цього року наша робота трошки змінилася. Роботи стало, на жаль, набагато більше. І ми, якщо раніше допомагали біженцям, шукачам притулку з інших країн, з таких як Ірак, Сомалі, Сирія та інші країни, то в теперішній час ми допомагаємо переважно громадянам України, які були вимушені переселитися з інших регіонів, Закарпатську область, Західну Україну. Зараз ми говоримо про наше місто Мукачево. Понад 100 діток внутрішньо переміщених осіб, які проживають у притулках, отримали нагоду побувати на справжньому святі. Отримати яскраві враження та щирі емоції, пограти у цікаві ігри та просто відволіктися і повеселитися – ось основна мета заходу. Дитячі психологи, педагоги та аніматори не тільки розважали малечу, а й допомагали їм прийти до норми після пережитих внаслідок російського вторгнення подій. Вони особливо вразливі, і їм потрібна саме не матеріальна, а саме допомога в частині дозвілля, в частині роботи з ними психологів, педагогів різних, для того, щоб зменшити навантаження на їхню психіку, яке вони отримали внаслідок тої ситуації, що склалася в Україні. Одним з напрямків роботи Міжнародного благодійного фонду «Регіон Карпат-Ніка» є саме підтримка притулків. Я координую цю роботу в 4 областях – це Закарпатська, Чернівецька, Львівська і Івано-Франківська область. Основна наша робота – це фактично забезпечення притулків усім необхідним для того, щоб вони могли максимально комфортно розмістити внутрішньо переміщених осіб. Ми забезпечуємо не лише матеріальними речами, а важливою складовою є розвиток самодостатності тих осіб, які перебувають всередині притулків. Тобто ми проводимо різні категорії івентів, різні категорії тренінгів для таких осіб, зокрема з фінансової грамотності, пожежна безпека. Мета організації – допомогти людям адаптуватися та навчитися жити в різних життєвих ситуаціях, орієнтуватися в сучасному суспільстві, розвинути навички комп'ютерної грамотності, стати конкурентоспроможними на ринку праці, покращити знання іноземних мов та рівень фінансової грамотності, розповідає Роман Бігунець. Ми стараємося знайти їхні сильні сторони, підсилити їх, показати їм, що вони спроможні самі заробляти, самі існувати і без сторонньої підтримки забезпечити життя собі і своїм сім'ям. До кінця поточного року більше 100 тисяч осіб ще отримують безкоштовну допомогу в соціальному та психологічному аспекті. Підтримують такі наміри благодійників чимало міжнародних партнерів з Європейського Союзу та інших країн. В цьому році ми вже отримали більше 100 тонн гуманітарної допомоги від партнерів Ніка Угорщина, Ніка Чеська Республіка та інші наші представництва в різних європейських державах. Ми мали можливість допомогти їм з продуктами харчування, з теплими одіалами, матрасами в перші декілька тижнів, коли на це була велика потреба. Зараз ми підтримуємо гуртожитки, притулки, де знаходяться переміщені особи. Ми навіть робимо невеличкі ремонти для того, щоб покращити побутові умови тих людей, які знаходяться в цих гуртожитках. Не всі внутрішньо переміщені особи, які приїжджають сюди, вони можуть себе забезпечити. Багато хто втратив житло, втратив все. Фактично, вони тут зараз в тій ситуації, весь світ допомагає Україні, а от ми тут в Україні стараємося допомогти таким особам уже від імені міжнародних організацій, таких як Управління Верховного комісара у справах біженців Організації Об'єднаних Націй. Основний наш партнер і донор – це Управління Верховного комісара у справах біженців, спільно з яким ми маємо дуже багато програм. Одна із основних програм перші тижні цієї великої роботи – це було моніторинг кордонів в Закарпатській області. Це робота наших моніторів на кордонах з Словакією, з Угорщиною, з Румунією, також з Польщею. Наші монітори були постійно на кордонах, коли дуже багато людей мало бажання покинути нашу країну, вимушені були виїхати як біженці в інші європейські країни. Ми надавали їм там соціальну допомогу, ми надавали їм юридичні консультації, також консультації різного характеру. В рамках піклування про внутрішньо переміщених осіб для дітей часто організовують розважально-навчальні заходи. Адже діти – це наше майбутнє. Їх підтримка та розвиток – важливе завдання сучасного суспільства.